Доброго дня. Відбувалося 24 лютого 5:10. У нас почалася війна, почали зриви. Стало дуже страшно. Страшно мені і моїм дітям. Паніка. І паніку я передала своїм дітям. Змінилося життя дуже. Ми почали боятися це, почали боятись усього. Ми просто почали боятись жити. Найстрашніший день був це день війни. Працювала я військової частини охоронцем. Реагують діти. Діти дуже просто злякані. Діти всього бояться. Просто бояться. Скільки років дітям? Дітям в мене троє дітей моїх власних. 14 років старший доньки має інвалідність Яна, 11 років Віталіна і 9 років Артем. Це мої власні діти. І двоє дітей мене під опікою. Даші 11 років і Арсенію 9 років. Державні пільги я получаю так, як опікун. І в мене дитина інвалід і на інвалідність. І спустя 5 місяців ми оформили ВПО і його отримуємо. Гуманітарну допомогу дають, але не так часто. Живемо ще зараз ми в селі Катеринівка Красноградського району, бо ми переїхали, бо в нашій квартирі зривної хвилі повибивало вікна, і навіть ми захочемо вернутися в свою квартиру, ми наразі не можемо. Потрібна допомога на відбудову власної квартири, на проживання, тому що ціни завеликі, їх просто не вистачає. Які майбутнє? Майбутнє ми бачимо просто без війни і просто хочемо жити без страху, залізти покупатися, роздітися і просто лягти в свою кровать і лягти спати. Про що по світ? Світ должен знати, що в Україні твориться, світ должен повинен знати, що діти бояться, діти не повинні ні в чому боятися, вони не винні ні в чому, але вони бояться. Бояться всі війни, і діти, і дорослі.